Її величність – музика – правила бал учора в Криворізькому державному педагогічному університеті. Свій золотий ювілей святкувало музично-хореографічне відділення факультету мистецтв. Відділення, яке по праву можна назвати осередком духовності, творчості, мистецького виховання на Криворіжжі. Ми пишаємось нашим музично-хореографічним відділенням. Там працюють надзвичайно високі професіонали, фахівці. Фахівці в галузі мистецтва, музики, хореографії, які зробили і роблять великий внесок в культурний розвиток як нашого університету, так і нашого міста, так і України в цілому. Нині гордістю музично-хореографічного відділення, де навчаються 150 студентів, є 6 колективів, які отримали високе звання народних. І, звісно ж, перлиною його творчого спадку є музика до Криворізького вальсу, гімну Кривого Рогу, написаного викладачкою музпеду Іриною Шевченко. Вітаю наш викладацький склад і наших студентів з цим святом. І бажаю їм, перше, це здоров'я, наснаги, творчих успіхів. Значущість діяльності музпеду в культурній царині ріднокраю підкреслювали численні гості ювілярів, керівництво міста і району, вдячні випускники вишу, колеги і студенти. На щастя, я навчався на музично-педагогічному факультеті і закінчив його з відзнакою в 1982 році. Як то зараз молодь каже, музично-педагогічний факультет – це forever, number one. Хочеться дуже привітати факультет мистецтв з 50-річчям та побажати наснаги, творчих успіхів. І наша країна справді потребує талантів, педагогів, тому процвітання та ще довгих-довгих років. Насичений прикметними подіями та видатними іменами півстолітній літопис відділення нагадав присутнім ректор університету Ярослав Шрамко. Велелюдне зібрання щирими оплесками вітало нагородження почесними міськими і районними відзнаками педагогів високого штибу. Нагородою за заслуги перед містом третього ступеня відзначили Вікторію Сергієву та декана факультету Оксану Шрамко. За дорученням міського голови високі відзнаки вручала керуюча справами виконкому міської ради Олена Шовгеля. І щедро віншувала ювілярів музика. Життєствердна і безсмертна. Тетяна Дрієва, Артем Мельник, програма «Цей день».